третє коло. Проспектом Шевченка по колу їздять водії у пошуках омріяного місця для парковки. Дехто намотує вже енне коло. Все зайнято, тож з нервів машини кидають мало не на проїжджій частині. 20 років працюю в центрі. От сьогодні 20 хвилин кручуся, я не маю де машину поставити. Зробити платно, ну, щоб це була парковка. Бачите, нема де ставити, от все забито, все повністю. На цьому місці чимало водіїв залишали свої авто. Утім, зараз на цій ділянці проспекту ремонт. Тут замінюють дорожнє покриття та комунікації. Майстри ж не на камеру не натякають. Після ремонту тут буде парковка лише для клієнтів готелю. Але там, щоб сказати, що вас будуть пускати, нам просто він фінансує ті роботи. Джордж, водостоянка від Джорджа. Джорджа тут? Так, вони фінансують роботи. Він фінансує ці роботи. Нічого, да? Натомість готельєри не поспішають коментувати своїх же ж планів з розбудови парковки біля Жоржа. Залишити просто координати свої, але генеральний коли буде. Крім генерального, ніхто не може нам пояснити. Просто всі документи. Вже у вересні «Львівавтодор» мав би почати облаштування чергової платної паркозони на проспекті Шевченка, гроші від якої надходять безпосередньо у бюджет міста. Утім, через так звані плани готельєрів роботи довелося відтермінувати на місяць, оскільки в «Автодорі» затверджено план на розбудову паркомісць зліва, а Жорж надумав влаштувати парковку справа. Та й з 24 місць, як виявилось, 10 тепер мають бути для клієнтів Жоржа. На сьогоднішній день ми почали погоджувати документацію і стикнулися з такими проблемами, що тут вже мають погодження інша фірма на влаштування паркозони готелю «Джордж». Та й це ще не все. На плані, яким оперують у Галицькій адміністрації, чітко видно і інші зміни. Ось, приміром, перед входом у готель з'явився острівець для заїзду автобусів, який після реконструкції доведеться водіям об'їжджати попри підземний перехід. Зацікавився цією справою міський голова. З одної сторони є бажання за позабюджетні кошти провести капітальний ремонт дороги і хідника. З іншої сторони, я хочу, щоб це рішення було виваженим і правильним, тому сьогодні буде чітка позиція, яка буде публічною. У Галицькій адміністрації, яка й давала дозвіл на початок робіт, пояснюють, наразі Жорж не має дозволів на облаштування парковки. Там просто ремонтують дорогу. Поки що. Фінансують все також вони. Рішення стосовно паркування приймає не Галицька адміністрація, щоб відведення там одним чи іншим. Якщо в них будуть відповідні на те документи, якщо буде відповідна ухвала, стосовно паркування саме для них, то будуть паркувати. Поки цього нема, ми не можемо говорити, що це місце для паркування для них. На сьогодні там досліджують мережі і ремонтують мережі. Нагадаємо, власником готелю «Жорж» є нині Ольга Філатова-Кривецька. Дружина Ігоря Кривецького – непублічного депутата Верховної Ради від «Свободи». Резонанс викликала мізерна ціна, за яку «Свободівець», більше знаний як «Пупс», купив «Жорж» – 25,5 мільйонів гривень. У Львові йому ж належить ще кілька ресторанів, нічний клуб, а напередодні, за нашою інформацією, Кривецький придбав готель «Хаят» у Києві, заплативши готівкою 56 мільйонів гривень. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.